надо было это ваш ответственность? Саша ставит? Это или нет? Доказательства допыта с нарушением закона и нет юридической силы. Вот по что ты подводишь. Показания не имеют юридической силы. У протоколі правопорушення у моєму обвинуваченні у мой бок написано, що я брала уділ у створенні матеріалів СМІ, що з'являється порушенням, тому що нема такого артикула. Уділ у створенні матеріалу СМІ, вже тільки по гэтаму треба було завернути матеріал назад у міліцію, ці зараз спинити справу. І тая околічність, що я як фізична особа не можу підпадати під адміністративну відказність по гэтаму артикулю, по якому мають право судити тільки юридичну особу. Свідки почали міняти свої тлумачення. Меня от самого початку здивило, что як милиция Кастрычніцкага рауса спрацавала з гэтымі сведкамі. Я знайомлялася со справой и читала усе их тлумачэнні. Яны просто написаны под копирку. Ну не то, что под копирку, вот ён одно и то же, что сам милициант написал им, яны просто подписались, а он усім трем особам подписал одно и то же, просто скопував и уставил. Вот. Ну як такое може бути? Яны просто погоджаються з усім, що каже їм міліція, тому що міліція в очах людей володає все ж таки нейким авторитетом. А як ми бачимо, міліція неписьменно складає свої адміністраційні протоколи і вже третій раз запар не може поглядіти, що написано у тим 22-м артикулі і як правильно формулировку оттуда выписывать. Ясно. Хотят заткнуть рот журналистам. Потому что по существу самих репортажей, видеоматериалов претензий нету. А вот именно за сам факт. А это значит, что хотят заткнуть рот.